Вітаю! Новини п'ятниці у вістях ТТБ. Коротко про головне. 1 січня 2013 року в Україні запроваджена нова система державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Від сьогодні розпочинається реєстрація учасників цьогорічного зовнішнього незалежного оцінювання. Тернопільське товариство українських студентів-католиків «Обнова» на Різдво колядуватимуть у Донецьку. На театральному майдані Тернополя відкрили різдвяну шопку. Три з половиною відсотки – такий показник зростання вітчизняного ВВП. У 2013 році глава уряду Микола Азаров вимагає забезпечити від міністрів. Це, на його думку, можна зробити завдяки вливанню інвестицій. На допомогу мають прийти нові закони та нормативні акти Кабміну, що запрацювали з 1 січня. Щоправда, на дебютному засіданні у новому році прем'єр наголосив – букву закону потрібно виконувати. Детальніше у наступному сюжеті. Як новий рік почнеш, так його і проведеш. В українському уряді хочуть вже із січня бачити позитивні економічні тенденції та соціальні перетворення. Прем'єр Микола Азаров навіть забажав від міністрів забезпечити зростання вітчизняного ВВП щонайменше на 3,5%. Хоча наприкінці минулого року низка світових організацій пророкувала підйом українській економіці не більш як на 2,5. Та глава уряду впевнений, досягти бажаного можна завдяки інвестиційному поштовху. Необхідно енергійно управляти програмою імпортозаміщення. Скорочення негативного сальдо зовнішньоторговельного балансу. Нам треба відновити роботу нафтопереробної, хімічної галузі, електрометалургії. А для цього добитися реалізації вже прийнятих рішень, спрямованих на зменшення виробничих витрат вітчизняних виробників у цих галузях. Поточного року має запрацювати програма індустріального будівництва житла. А також жорстко за графіком За це я особисто буду сурово питати, повинна продовжуватись капітальне будівництво соціальної інфраструктури. Перинатальні центри, лікарні, школи, дитячі садки, інфраструктурні об'єкти. На думку прем'єра, допомогти у реформах повинні більше 50 нових законів та 30 нормативних актів Кабміну, які задіяли з 1 січня. Зокрема, завдяки законним змінам у минуле відійшли проблеми із чергами у БТІ. Ця служба тепер займатиметься лише технічною інвентаризацією. Реєструвати права на нерухоме майно будуть тільки дві структури, об'єднані під єдиною парасолькою Мін'юсту – державні реєстратори та нотаріуси. Оформлення триватиме не більше 2 тижнів, а від 2014-го – протягом тижня. За словами голови Укрдержреєстру Леоніда Єфіменка, від початку року до реєстраторів вже надійшло понад 450 заяв про фіксацію прав на нерухоме майно. За реєстрацію речових прав справляється державне мито у розмірі 119 гривень. За реєстрацію іншого речового права, тобто обтяження, 51 гривня. Що стосується надання витягу з державного реєстру речових прав, який підтверджує зареєстроване право на речове майно, то така плата складає розмір 120 гривень, а за внесення записів до реєстру та відповідних технічних виправлень плата складає 51 гривня. Водночас Микола Азаров вимагає від міністрів неухильно дотримуватися законів, які задіяли від початку року, щоб не було як із законом про екстрену медичну допомогу. Він працює з липня 2012-го, але окремі його положення досі не виконуються, наголосив прем'єр. Уряд вирішив низку організаційних питань. Принципово покращена матеріально-технічна база екстреної медичної допомоги. Минулого року в закладах охорони здоров'я за кошти державного бюджету поставлена рекордна кількість – 286 автомобілів швидкої медичної допомоги. Але в окремих регіонах залишаються невирішеними питання технічного забезпечення оперативно-диспетчерських служб, центрів екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Тому що Держінвестпроект у 2012 році не зміг виконати всі завдання національного проекту «Вчасна допомога». В уряді вже розробляють нові законопроекти. Однією з останніх ластівок стали зміни до законодавства в сфері роботи акціонерних товариств. Проектом, зокрема, передбачено удосконалити викуп акцій у дрібних акціонерів та процедуру визначення ринкової вартості цінних паперів.
1 січня 2013 року в Україні запроваджена нова система державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Раніше реєстрацію здійснювали Держземагентства, органи місцевого самоврядування, БТІ та нотаріуси. Відтепер цими питаннями займатимуться територіальні органи Мін'юсту та нотаріуси. Усі речові права, що виникли до січня 2013 року та не підлягали реєстрації, визнаються правочинними. Після введення в дію нової системи державної реєстрації речових прав на нерухоме майно у новостворених реєстраційних службах справжній ажіотаж. Спеціалісти стверджують, що таке нововведення лише спрощує реєстрацію. Українці панікують. Ми навіть не можемо розібратися, що від нас потрібно. Треба, щоб якісь документи, хтось перевіряв, а потім стояли в ці окошечки і все оплачували. В нас все робиться так, щоб людині зробити гірше, щоб все ускладнити, щоб поставити в людину в залежність від наших, можновладців, і щоб вона замислилась. Можливо, є інші шляхи, більш легкі для вирішення цього питання. Щодо роботи реєстраційної служби, хочеться відмітити дуже гарну і продуктивну роботу самих консультантів. Я розумію, всі розуміють, що їх замало 3-4 чоловіки, але все одно консультації надаються ґрунтовно. Наразі в Україні існує 583 реєстраційні служби, розташовані в усіх містах і районах, де функціонують управління юстиції. Виняток – міста Київ та Севастополь. Тут, за словами спеціалістів, збережена єдина реєстраційна служба. Нині у столиці працює цілий штат фахівців. Черги поки що великі, але, як запевняють у службі, так буде не завжди. Якщо людина придбала об'єкт нерухомого майна у минулому році та не встигла зареєструвати своє право власності, така людина може звернутися до реєстраційної служби міста Києва, подати відповідну заяву, сплатити інформаційні послуги та державне мито за проведення державної реєстрації. Після чого дана заява і документи, які до неї додаються, будуть розглянуті на предмет їх відповідності чинному законодавству та прийнято рішення про державну реєстрацію. Загалом на одного громадянина відводиться 10-15 хвилин. За цей час надаються консультації, приймаються документи. Оплату за інформаційні послуги та держмито, а це близько 240 гривень, можна сплатити у будь-якому банку. Протягом 14 наступних днів спеціалісти служби розглядатимуть заяву та подані документи і прийматимуть рішення про реєстрацію. Значення державної реєстрації речових прав полягає в тому, що усі дії із майном можна вчиняти лише після того, як права на це майно будуть зареєстровані у відповідному державному реєстрі речових прав на таке майно. До державного реєстратора йти реєструвати речові права потрібно у тому випадку, коли необхідно отримати свідоцтво про право власності на певний об'єкт. Якщо людина володіє майном, зареєстрованим до 1 січня 2013 року, то в разі продажу, дарування чи будь-якої іншої дії звертатися до реєстраційної служби не потрібно. Цим питанням займається нотаріус, який переносить дані в реєстр речових прав. Сьогодні щодо переходу вторинного права власності спростилась процедура таким чином, що людина просто приходить до нотаріуса, який підключений до реєстру, і безпосередньо нотаріус чиняє як нотаріальні дії, так і дії як спеціальний суб'єкт, тобто реєструє за новим власником право власності. Тобто людина, виходячи від нотаріуса, вже має витяг про те, що він є новий власник і більше нікуди не звертається. Прийом громадян в реєстраційній службі міста Києва відбувається щодня з 9 до 18. А всю потрібну інформацію можна отримати не лише на місці, а й на сайті Укрдержреєстру. Там надається і зразок бланку для заповнення. Таким чином, налагодивши зворотній зв'язок, можна буде уникнути величезних черг. Засідання 6 постійних комісій обласної ради з обговорення питання про обласний бюджет на 2013 рік, а заплановане на сьогодні, не відбулося. Перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський пояснив таку ситуацію відсутністю кворуму членів комісії. У нас немає кворуму в жодній із комісій, ми не можемо проводити дане зібрання і дані спільні комісії. Для того, щоб знайти якийсь вихід з даної ситуації, я попрошу апарат Тернопільської обласної ради сьогодні на 17-ту годину в кабінеті голови Тернопільської обласної ради зібрати погоджувальну раду і обговорити це питання з керівниками фракцій. Тому що
дана ситуація є незадовільною, адже депутати повинні працювати перш за все в комісіях, в сесійному залі, згідно тих делегованих їм повноважень і сподівань, які на них були покладені. Є маса питань у нас для розгляду. Я не можу виділяти, яке найголовніше. Є багато питань важливих, і тому потрібно скоординувати свою роботу. Також запрошую тих, хто небайдужий до даного процесу, висловити свої побажання, пропозиції мені особисто для того, щоб організувати даний процес і не соромитися перед громадою. Новорічно-різдвяні свята – не лише відпочинок, а й удар по сімейному бюджету. Відвідати головну ялинку Тернопільщини у планах чи не кожної сім'ї. Скільки вартує свято для дитини, підрахувала Олена Брода. Поїздка на паровозику, кареті, конях, ослику, машинках. Із солодощів – цукрова вата, цукерки. Сувеніри та атракціони на різні смаки і для різного віку. Цьогоріч коло центральної ялинки міста безліч розваг як для наймолодших, так і для дорослих. Домашні коні Тараса на новорічні свята стають місцевими зірками. Більше 7 років вони катають карету із дітьми. У зимовий період це одна із найпопулярніших розваг. Тим паче, що ціну на проїзд у святковому транспорті не піднімали ось уже кілька років. Це у нас коштує 10 гривень за чоловіка, а мама з дитиною 15 гривень. Ще одна перевага – тут можна торгуватись. Особливо лояльний Тарас до багатодітних сімей. А от бджілка Баррі та символ року змій цьогоріч не дуже популярні. У костюмах мерзнуть, зігріваються хіба що розважаючи малечу. Щоб привабити клієнтів, застосовують маркетинговий хід. Ціна на фото з ними вдвічі нижча, ніж минулими роками. 10 гривень. 10 гривень? Так. А чого так дорого? Ні, ну то не за одну, то багато різних раз можна фотографіюватися. Можуть приходити по 2 сім'ї, можуть приходити по 3 сім'ї. 1-2 січня так більше фотографували, зараз люди на роботах більше, тому менше. Кажуть, все нове, добре забути старе. Уже 2-й рік поспіль Марія торгує цукровими льодяниками. Купують їх і дорослі, і малі. Такі 3, такі 5. Так дешево, цукор ж дорожчий. Ні, виходить. Вже традиційно коло центральної ялинки діє новорічна ярмарка. Особливо активно люди купували сувеніри у новорічну ніч. Великим попитом користуються. Перуки брали, і як вам ще сказати, брали постійно змійки, хто в машині їде, от змійки такі брали, брілочки різні брали, все кому що подобалося. І переважно дітям брали отакі, все, що на батареєчках розбирали. Отож, за приблизними підрахунками, відпочинок і розваги коло центральної ялинки міста обійдуться батькам у 100 гривень. Тут усе залежить від того, чи відмовлятимуть батьки своїм чадам. Мінімум 50 гривень треба мати, щоб щось так провести, внучку погуляти. Ми були після Нового року, ми потратили 200 гривень. За один день? За один день. Рублів 300. 300 гривень? 300 гривень, 400, десь так. Який найпопулярніший атракціон цього року для дітей? Салюти. Салюти самий-самий-самий. Давня мрія учасників Товариства українських студентів-католиків «Обнова» – нести народні звичаї і традиції туди, де вони дещо призабуті або ж зовсім відмінні. Цього Різдва вони колядуватимуть на Східній Україні. Наші кореспонденти спілкувалися із обновлянами перед поїздкою. Небо і земля, небо і земля, нині теж слугують. Ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог возродився. Те, що цьогоріч їхнє заповітне бажання здійснилося, учасники обнови вважають Божим провидінням. Організатори самі їх знайшли. Люди запрошували і через соціальні мережі. Тож з Колядою і Тернопільською кутею обновляни зустрінуть Різдво у Донецьку. З Дніпропетровська отець, греко-католицький отець, і він запросив нас їхати з вертепом. Спочатку ми думали, що ми поїдемо в Дніпропетровськ, але виявляється, що до них ще хтось приїжджає, і вони сказали, що краще поїти в Донецьк, бо там взагалі ніхто не приїжджає. Ми дуже раді були відгукнутися на таку пропозицію і зібрали людей, організували гарний сценарій, зробили гарні репетиції і їдемо з гарним вертепом. Село Многопілля, Амбросівський район Донецької області. Ми готуємо для них також інсценізацію святкової вечері, тобто навіть саму святкову вечері ми будемо разом з ними. Із собою в Донецьк молоді тернополяни везуть дідухів і християнську літературу.
ми проводили таку акцію, християнську книжку в християнську родину, і ми будемо для них привозити книжки, які ми збирали в Тернополі, Франківську, зі Львова, там, де є наше товариство, і ми зробимо ще такий подарунок для них. 15 учасників обнови вирушають сьогодні і проведуть у Донецьку усі свята. До обновлян долучаються колядники з Чернівців. Від сьогодні розпочинається реєстрація учасників цьогорічного зовнішнього незалежного оцінювання. Подати реєстраційні документи майбутні вступники зможуть до 5 березня. З детальною інформацією про порядок подання документів, необхідних для здійснення реєстрації, можна ознайомитися на веб-сайтах українського та регіональних центрів оцінювання якості освіти. Для того, щоб зареєструватися, а це є важливим етапом у підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання, необхідно з сайту Українського центру оцінювання якості освіти або його регіонального підрозділу завантажити програму реєстрації. Програма реєстрації проста у користуванні, її може освоїти будь-хто з абітурієнтів, покрошно виконавши всі ці завдання, які записані в цій програмі реєстрації. Дуже важливо перед початком реєстрації з'ясувати у вищому навчальному закладі, в який планує поступати той чи інший абітурієнт, перелік тих предметів, які виносяться на зовнішнє оцінювання на той чи інший напрямок підготовки, ту чи іншу спеціальність. Під час роботи з програмою дуже важливо без помилок набрати всі необхідні дані про себе, які там вказані. Зокрема, і домашню адресу, і перелік тих предметів, які виносяться на тестування. Власноручно, роздрукувавши заяву, реєстраційну картку, необхідно буде написати заяву. І в цій заяві буде безперечно вказано про те, що учасник тестування не заперечує використовувати свої персональні дані для подальшого використання їх регіональним центром для формування відповідних списків і всієї дальшої процедури реєстрації. На Різдво тернопільські пластуни завітають з вертепним дійством до усіх охочих. Гроші, які отримають за коляду, витратять на встановлення у Тернополі пам'ятника пластуну. Запросити до себе додому вертеп можна через соціальні мережі. Докладніше про акцію голова тернопільського пласту Любомир Шимків. Кожного року пластуни по куренях організовуються і ходять з вертепами по родинах, по близьких, по друзях, знайомих. Якби нас зазвичай є там приблизно 3 хлопчачі вертепи, 3 дівочих, плюс є старшопластунський вертеп. І кожного року це якісь там свої пригоди, завжди цікаво, весело проведений час, компанія, там якісь нові враження. Ну, відповідно, є користь, тому що всі виручені кошти, які ми збираємо, завжди вкладаємо якесь спільне там діло. Наприклад, або в потреби станиці, там, чи купуємо якесь спорядження, там, чи апаратуру, чи проводимо якісь ремонти. От. Також практикували ми останнім часом залучати людей через соціальні мережі. Ми створювали в Фейсбуці і ВКонтакті зустріч. Відповідно, писали свої контакти, люди могли записатися. Тобто ми десь фактично людей четверо-п'ятеро ми відвідали минулого року суто через інтернет, які самі зголосилися, написали свій номер телефону і написали, в який день їм зручніше, щоб до них прийшли. Сьогодні на театральному майдані Тернополя відкрили різдвяну шопку, яка символізує народження Ісуса Христа. Урочистостям не завадив навіть дощ, хоча глядачів дійства було помітно менше, ніж у попередні роки. Детальніше про це у наступному сюжеті. Сильний дощ, комунальники розбивають лід на майдані, рештки снігу розгортає техніка. Усе це відбувається вже за 5 хвилин до відкриття. Та ось починає лунати коляда, різдвяні віншування. Урочистості розпочинають із освячення. Тернопільський міський голова Сергій Надал встановлює у шопці різдвяного дідуха. У такому вигляді, як зараз, шопку ставлять ось уже 6-й рік поспіль. Цьогоріч вона радуватиме тернополян востаннє.
Уже сьогодні замовлені ескізи для нових фігур, адже шопка тільки верх завжди перероблюється, ну, тому що тут потрібно завжди свіжа солома, свіжий очерет. От. Традиційно дітей потішать звірята, ну, наші баранчики, які із зоокуточка парків. Ну і саме головне, щоб нас радувала погода. Різдвяну шопку планують вдосконалити, оновити фігури або ж узагалі створити нову. Якою саме буде шопка наступного року, ще невідомо. Ми зараз оголошуємо такий своєрідний конкурс серед митців, щоб або оновити її стиль, або оновити самі фігури. Ну, дивлячись, одні пропонують з латексу їх зробити взагалі вічними, одні пропонують такими з глини, як вони робились. От, ну, подивимося, чи ескіз кращий, така буде шопка наступному році. Шопка стоятиме на театральному майдані до 20 січня. 3 дні залишилося до одного з найбільших християнських свят – Різдва Христового. Відповідно, тривають останні дні Різдвяного посту. Провести їх з молитвою і покаянням закликає церква. Ми, віруючі люди, християни, повинні задуматися над своїм життям. Щоб зустріти достойно младенця Христа, ми, без сумніву, повинні очиститися своїм щирим і ревним покаянням. Обов'язково прийти до храму Божого і попросити священника, щоб посповідав нас в наших життєвих всіх гріхах, помилках чи наших беззаконнях, котрі ми робимо проти Бога. Господь є любов. І Господь сотворив людину за своїм образом і подобою для того, щоб, давши життя, привести її до іншого життя, до вічного життя. Тому що головна ціль в житті християнина – пізнати істину. І от якраз в покаянні ми приносимо ту маленьку жертву, ту обітницю, щоб не тільки пізнати, не тільки відчути, але стати учасником тої істини і того вічного життя, тобто прийняття Царства Небесного, яке дарує нам Господь як нагороду за богоугодне чисте життя. І взагалі піст – це таке духовне явище, яке потрібно для того, щоб очистити своє тіло, кожен свій орган, кожну клітинку своєї душі, свого тіла, яка повинна, очистившись, служити Богові. Тому що коли тіло чи душа нечиста, вона не може служити Богові. А людина, яка народжена і приведена на світ Богом тоді, коли Бог цього бажає, вона повинна хвалити, славити Бога, прославляти Бога, кожен день говорити «Слава Богу за смуток, за радість» і, приймаючи волю Божу, догодити Богові своїм власним життям. З прийдешнім вас Різдвом Христовим! До зустрічі в ефірі!